виконуючий обов'язки декана факультету підготовки лікарів для Збройних сил України. Наш факультет є єдиним в Україні. На нашому факультеті готуються спеціалісти, які після закінчення стають кадровим резервом Збройних сил України. Зараз, в теперішній час, це надзвичайно важливо. Держава, всі студенти нашого факультету навчаються за кошти держави, за кошти державного бюджету. Тому держава нам довіряє. І наш факультет, на відміну, виконує свої обов'язки на чолі з нашою адміністрацією університету. І надалі ми будемо продовжувати працювати. Дякую.